А тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Дійсно, ефір марафону продовжують єдині новини. Всім добрий ранок. 9 разів за ніч росіяни обстріляли Дніпропетровщину. Під вогнем опинилися 3 райони області з градів і важкої артилерії. Окупанти вкотре обстріляли Нікопольський район. В самому місті є значні руйнування. Ворожі снаряди пошкодили щонайменше 10 приватних будинків, школу і санаторій. У Марганці, який окупанти тероризують вже кілька тижнів, пошкоджено адмінбудівлю. Люди не постраждали. Вже котрий день поспіль росіяни гатять по Синельниківському району. Цієї ночі знов обстріляли ракетами. В одній громаді руйнування на сільськогосподарському підприємстві, у другій громаді на дорожньому підприємстві. Виникла пожежа у приміщенні з технікою, вогонь охопив понад 1000 квадратних метрів, полум'я вже загасили. Двічі вночі і зранку з тимчасово окупованих територій Херсонської області росіяни відкрили вогонь по Криворізькому району. З ураганів били по Зеленодольській громаді. Снаряди пошкоджили виробничі будівлі. Жителі, на щастя, не постраждали. Про ситуацію на Харківщині ми поговоримо з нашою кореспонденткою. Вона приєднується до нас в прямому ефірі. Танюшо, тобі слово. Не Танюша, Марія. Оксано, вітаю. Розкажу про ситуацію в Харкові. По самому Харкову другу ніч вже поспіль прильотів не було, але приблизно о 2-й ночі ми почули досить потужні вибухи. І ось наслідки одного з ракетних ударів по області. Це передмістя Харкова, Дергачі. Дергачівська громада, частина її окупована від перших хвилин вторгнення. І саме звідти окупанти гатять по ось таких населених пунктах. Це був навчальний заклад, черговий навчальний заклад, знищений на Харківщині. Тут поранення дістав охоронець навчального закладу, а його дружина, яка побоялася сама ночувати вдома і прийшла до нього на ніч, загинула. Коли ми тут бігали, молодими, просто розрушають все до останнього. Вони більше нічого не роблять, крім як розрушають, як роблять людям больно. Навчальний заклад, який до 24 лютого працював як центр перекваліфікації, зруйновано прямим влучанням. Загалом на Харківщині, за даними прокуратури, на 19 серпня пошкоджено майже 500 навчальних закладів і майже 500 зруйновано вщент, половина з них у самому Харкові. А ось це вже амбулаторія, чергова амбулаторія у Дергачах. Це також наслідки нічного ракетного удару. Поряд із нею вирва, як кажуть військові, такі розміри бувають після іскандерів. І добре, що влучив він у землю, а не в будівлю. Бачу, переносити речі. Де далі працюватимете? Будемо працювати у центрі первинної медико-санітарної допомоги Дергачівської міської ради. Там можна медичну допомогу пацієнтам робити. Зараз на території громади пошкоджені усі 10 амбулаторій, які відносяться до центру первинної медико-санітарної допомоги Дергачівської міської ради. Деякі з амбулаторій знаходяться на окупованій території. Всі амбулаторії безумовно пошкоджені, частина з них знищена повністю. Ось така ситуація нині в Дергачах. Періодично чуємо, що працює артилерія. І ще один райцентр. Голова Красноградської райдержадміністрації напередодні. Це глибокий тил. Це виїзд із Харківської області в бік Дніпра. Повідомив, що має інформацію про загрози ракетних ударів по залізниці та автостанціях. І рекомендував керівникам підприємств перевести співробітників на дистанційну роботу. А тим, хто має змогу, виїхати з міста. Оксана. Дякую, Марія. Це була Марія Малеська з Харківщини про обстріли Росією мирних мешканців.
На Херсонщині росіяни обстріляли 10 населених пунктів у Білозерському, Береславському і Великоолександрівському районах. Є поранені. Про це повідомили в обласній поліції. Пошкоджені будинки, зруйновані об'єкти інфраструктури. Найбільше постраждало село Ольгине. Там поранені мирні жителі. В селі Біла Криниця росіяни знищили елеватор. Свідомо били по дитячому майданчику і приватних будинках. Біля Антонівського мосту в Херсоні окупанти стягують баржі. Ймовірно, аби створити переправу через Дніпро. Пишуть у місцевих пабліках. Напередодні ЗСУ завдало нових ударів по Антонівському мосту, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Тим часом наші морпіхи продовжують демілітаризацію російського війська. За добу знищили 3 БМП, бойову машину десанту та автомобіль з паливом. Накрили також ворожі позиції, знищивши 8 окупантів. За інформацією оперативного командування «Південь», протягом доби наша авіація і артилеристи ліквідували склади боєприпасів у Нововоскресенському, Архангельському і Бурханівці, засоби протиповітряної оборони у Херсоні, скупчення противника у Снігурівці і Чкаловому. Не вгамовується ворог на Сумщині. Станом на 22.30 про прикордонні області росіяни випустили понад 100 різних боєприпасів. На щастя, без жертв. Фото боєприпасів, якими гатить по нас окупант, опублікував керівник військової адміністрації Дмитро Живицький. Під вогнем опинилися Шосткинський, Сумський та Охтирський райони. У Великописарівській громаді згоріла хата мирних мешканців, пошкоджені господарські споруди та знищене заготоване селянами сіно. А посерединобуцькій та Шелегінській громадах Шосткинського району випустили запалювальні боєприпаси. Селище Чаплина на Дніпропетровщині розтрощене через обстріл, яким Росія помстилася нам на День Незалежності. По населеному пункту і залізничній станції вдарили іскандерами та смерчами. Зруйновано та пошкоджено понад 30 житлових будинків, автомобілі та господарські споруди. Загорілося 5 вагонів. Трагедія забрала життя 25 людей, з-поміж них двоє дітей. Один хлопчик загинув під завалами будинку. Замість будівлі тепер величезна вирва. Маму з одним сином вдалося врятувати, іншого, 11-річного, вже не повернеш. Хлопчика витягли вже мертвим. Активний, веселий мальчишка. Вони його шукали отам же ж, де яма, а його відбросило. Муж прийшов домой десь через півчаса. Ми вже просто почули, як папа кричав. Поранений нині у кількох лікарнях, троє в тяжкому стані. Загалом травмована 31 людина, зокрема четверо дітей. Рятувально-пошукові роботи на місці трагедії тривали понад 10 годин. Рух залізницею планують відновити найближчими днями. Не буде більше такого гравця на енергоринку Європи, як Росія. Про це у нічному зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Він розповів, ціна газу у ЄС цієї доби вже перевищила 3300 доларів за 1000 кубів. Це справжній шантаж, водночас у стратегічній перспективі він буде руйнівним для самої Росії. Ситуацію Зеленський назвав небезпечною і дуже гострою, та більшість країн ЄС підійшли до неї відповідально. Тож поставити світ на коліна Росії навряд чи вдасться. Україна теж робить все, аби пройти найскладніший в історії опалювальний сезон. А ще докладе зусиль, аби російський розрахунок не вдався. Будемо тиснути на терористів по всіх фронтах. На передовій, на політичному фронті, в економічних питаннях, в інформаційній сфері. За кожен обстріл буде відповідь окупантам. За Оріхів буде, за Чаплино буде, за Шепетівку буде, за Миргород, за Харків, за Маріуполь і міста Донбасу. За усіх інших, по кому б'ють російські військові, буде їм відповідь. Цей «Титанік» прийшов до свого айсбергу 24 лютого. І як би вони не намагались залишитись на плаву, у них це не вийде. Пікапи, дрони, безпілотні літальні апарати, антидронові рушниці, тепловізійні приціли та іншу сучасну техніку на 1,5 мільйона доларів впродовж травня та червня закупив фонд Віктора Пінчука. Це лише частина системної підтримки підрозділів ЗСУ, що боронять Україну на сході та півдні нашої країни. Під патронатом фонду 5 військових бригад та 2 окремі батальйони територіальної оборони. Всі вони отримують адресну допомогу за запитом командування. Днями бійці отримали 4 безпілотні авіаційні комплекси розвідки та коригування вогню артилерії, які так необхідні їм на передовій. Це
Це сучасні українські багатоцільові безпілотники для ведення розвідки та коригування вогню артилерії. Вони носять поетичне ім'я «Фурія». Кожен літак оснащений тепловізійною камерою. Управління та збір інформації відбувається через наземну станцію. Перевага такого безпілотника в дальності польоту. Ця залізна пташка здатна перебувати в небі до 3 годин і відлітати на 50 кілометрів. Виконує місію навіть під час сильного вітру. Зборка займає там кілька хвилин. Нією людиною без там помічників. Вставляються трубки, за допомогою яких крила приєднуються до фюзеляжа і потім фіксуються цими гвинтами. Ємність батареї на борту дозволяє виконувати бойові задачі не менше 2 годин, гарантовано 2,5. За певної майстерності оператора можна там до 3 годин. «Фурії» добре знайомі нашим артилеристам, адже вже не перший рік безпілотники вдало коригують вогонь по ворогу та його техніці. Нахождение вражеской артиллерии по кустам, по посадкам, ихнее перемещение, куда они прячутся, и в дальнейшем уничтожение ихних баз. То бишь время полетное позволяет благополучно выяснить точку, где они работали. Ці безпілотники стають очима воїнів, адже здатні працювати і вдень, і вночі. Эти комплексы – это то, что сейчас нужно, поскольку квадрокоптеры квадрокоптерами, но дальности не хватает. Артиллерия стреляет как минимум с 15 и выше километров. Ну, а квадрокоптеры не достают. Поэтому данные комплексы – это единственное, что спасает нас от вражеской артиллерии. Фонд Віктора Пінчука придбав для військових 12 таких безпілотників. Перші «Фурії» вже виконують бойові завдання. Передаємо вам безпілотний комплекс «Фурія». Для того, щоб успішно виконували бойові завдання, знищення ворога, хай горить русня у пеклі. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Передача безпілотників військовим є частиною масштабної допомоги фонду Віктора Пінчука Збройним силам України, медичним установам та вимушено переміщеним особам. Загалом, з початку військових дій фонди Віктора та Олени Пінчуків спрямували понад 45 мільйонів доларів на допомогу армії та цивільному населенню. Робота для перемоги України триває. Мирослав Прокопюк, Володимир Ролюк. Факти. ICTV. Єдині новини. Росіяни цілеспрямовано та в варварський спосіб нищать фермерські господарства. Житні поля спалюють, ангари бомблять, а техніку підривають. Днями на Запоріжжі комбайн наїхав на протитанкову міну, що її, як припускають місцеві мешканці, могли підкласти диверсанти. А тамтешню агрофірму чужинці накривають артилерією від початку березня, коли на її території ще ховалися від обстрілів люди. Це все про Новоандріївку – селище, яке фактично опинилося на лінії фронту. Це ціна врожаю 2022 року. Розтрощений новенький комбайн посеред поля ріпаку ще тліє зсередини. Днями агромашина підірвалася на міні. Комбайн наїхав на танкову міну. Детонація ще відбулася двох мін. Вон одна лежить, якщо видно підвісів, вон друга. Лінія фронту звідси за кілька кілометрів, тож мешканці Новоандріївки припускають, підкласти міни могли диверсанти. Комбайнер та його помічник вижили дивом, зазнали контузій. Саме цим колесом. Саме цим колесом. Велике колесо їх врятувало. Росіяни майже півроку невпинно розносять на друзки тутешні сільгоспідприємства. Постійно по цій території бомблять, тому ми зараз дуже коротко тут прибіжимося. Навколо спалена та понівечена техніка, побитий прямим влучанням ангар. У березні, кажуть, тут ще ховалися від обстрілів люди. Одного скалічив російський снаряд. Частина авто валяється. Це біля цього авто людині ногу тут відірвали. Нині у Новоандріївці так само гучно. Тутешня школа теж руїна. А це те, що лишилося від Новоандріївської середньої школи, де до війни навчалося близько сотні дітей. За словами місцевих мешканців, приблизно із місяць тому ворожий літак поцілив ракетою просто у дах будівлі. Той страшний вибух чуло усе село, каже пан Володимир. Ти що, в мене вікна всі повилітали, я рядочком живу. Всі вікна повилітали. Із 600 людей до воєнного населення в Новоандріївці лишилося кількадесят. По подвалах тікаємо регулярно. Да. Як падає за городами, падає тут, падає в селі вон другий раз, і снаряди прилітають добре летить. Да. І гради, і все, що угодно. У цілілих будинків тут годі й шукати. Світла немає від початку березня. І щодня людям на голови летять російські снаряди. Та вони ще знаходять у собі сили жартувати і усміхатися. От куди стріляють, на ту сторону і переворачуємося. Андрій Почтєв, Артем Даженков, Факти ICTV, єдині новини.
Майже мільйон громадян Росії в'їхали на територію Євросоюзу з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Такі дані повідомляють у Фронтекс, Європейському агентстві прикордонної та берегової охорони. При цьому понад 60% із них проїхали через території Естонії та Фінляндії. 33% – через фінський кордон, 28% – через естонський. Значна кількість також потрапили до європейської спільноти через Латвію, Литву та Польщу. Нагадаю, в Європі нині триває дискусія про можливість заборонити видавання росіянам шенгенських віз. За виступають Естонія, Фінляндія, Латвія, Литва, Польща, Данія та Чехія. Не підтримують ідею Німеччина, Угорщина, Португалія, Греція та Кіпр. Очікується, що питання обговорять на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС наступного тижня. На цьому це всі новини. Далі марафон продовжує. Розмовна студія з Яною Брензей.